Дивіться сьогодні у програмі. Ревізор вдруге в Ялті. Доповідаю, в морі немає теплої води. Сашенька біжить, стріляє. Ой! Це що, щурі? А на кабачку тобі то волосиночка невеличка, то викиньте її. Прийшло літо, а носи сніговика залишилися. Скручені, нещасні, старі та виснажені. За 190 гривень морський суп. Буябес. Ніколи не думала, що буду в руках своїх тримати одночасно і сокиру, і фен. І всі вони для голови. Ви не боїтеся, що мухи просто попадуть в суп? Якщо його накрити, воно просто скисне. Правда? Жінки можуть себе у цьому туалеті спробувати в новій ролі, ролі мужчини. Бомбетель може рухатися і етажерку будити. Нарешті! 118 кілограмів. Який молодець, він схуд. Видно, якийсь коршун мився і кігтями шкрябується. Щось я, напевно, поправилась. Не можна прийти до сусіда. Офіціанти, не вмієте посміхатися? Навчіться. От Руслан, він це робить по фірмам. Давайте разом. Вітаю вас, мої найдорожчі, найрідніші глядачі. Ревізор вдруге в Ялті. Минулого року я і моя команда тільки розпочинали, а тепер ми завдяки вам стали досвідченішими. Сподіваюся, вдруге Ялта не розчарує. Ах, не ходіть по інших каналах, там таке тобі показують. Ходімо зі мною на ревізію. У Ялті я привела вас в місце, де пахне морем, шашликами і хвойними деревами. І в цій цій красі є заклад Чеховський. Знаходиться у місті раю, адже тут із вікон видно море. Добрий день. Андрій, не Оля звати. Ні. Чеховська називається цей заклад. І як у Чехова, пам'ятаєте, цих дамочок, які гуляли набережною Ялти із такими парасольками, деталі, які любив Чехов, можна побачити в інтер'єрі цього закладу. Багато білого, повітряного, тюльного. О, навіть люстри заквітчені, як українка у віночку. Як це мило. О, от хочеться помовчати, бо такі звуки я давно не чула. Як у Чехова гавкає собака, шумить море, іде не де чути, як чайка щось каже. Кар, кар, чи як там чайка каже? Кря. Ресторан Чеховський знаходиться в дуже спокусливому місці, адже тут швендіють закохані пари. І, звісно, вона попросить його зайти пообідати чи повечеряти. Меню, як у Чехова, по томах. Том перший, том другий. Аж подих перехопило. Суп за 190 гривень, морський суп. Буябес. Нічого себе. Буябес. А крем-суп із порею 128 гривень? Отже, давайте рахувати. Я плюс він. Ми захотіли суп. Я, наприклад, суп з порею, це вже 128 гривень. А він морський суп 194 гривні. Салат класичний Цезарь 162 гривні. Мені. А він, наприклад, любить олів'є 98 гривень. Я, наприклад, захочу рибу. Камбала 386 гривень. А він вже буде бачити, що йому капець і замовить курку, бо це завжди найдешевше в меню 159 гривень. Гуляти так гуляти. Додамо до уявного замовлення чай і десерт. Тірамісу за 120 і чизкейк за 116 гривень. Рахунок вашому коханому обійдеться у 1443 гривні. Якщо ще пляшка вдови Клікована, це ще 2700 середньої класової категорії, це вийде 4143 гривні. Плюс 400 гривень чайових, бо 10% треба залишити. Отже, вечеря на двох із пляшкою шампанському у закладі Чеховський обійдеться вам у 4500 гривень на двох. Я перепрошую, можна, будь ласка, адміністратора?
Я от тільки що підрахувала меню на двох, для нього і для неї. Тобто люди, які тут гуляють, вони обов'язково сюди зайдуть, адже красиве місце, море шумить, гарні штори кличуть. Вони сіли, а він, можливо, багато не заробляє, можливо, він просто працює якимось вчителем, але дуже любить її, хоче подарувати їй щастя. Ви людей кличете у пастку, тому що, вибачте, будь ласка, це рахунок із шампанським на двох обходиться в 4500 гривень. Є різні верстви населення. Я перепрошую, до якої верстви населення ви б віднесли мене? Скажімо так, для такої дами, як ви, я би не пожалів нічого. Я дуже дякую вам за теплі слова. І зрештою, я вважаю себе людиною не бідною. Але, Сергію, я змушена сказати, що це дорого. Такі ціни, вони не можуть бути у Ялті на набережній. Це навіть не Монако. Це пастка для тих, хто хоче гарно провести час. Залишіться, будь ласка, вашим власникам передайте. Скажіть, що я обурена, прикро вражена. Я дуже сподіваюся, що ви переглянете свою цінову політику. Добре. Дякую вам. Побачення. Добрий день. Здравствуйте. А ви власник? Ні, замдиректор. Заступник директора. Можливо, я вас розпитаю. Я тільки що вражена така прийшла, інтер'єр подивилася, все так красиво. Думаю, боже мій, яке святе місце. І ціни в мене просто прибили. Ні, ну буду, без коментарів. Будь ласка, перегляньте ціни. Хорошо. Якщо це в ваших силах, перегляньте їх. Я вас дуже прошу. Дякую вам, побачення. Друзі, як би ви не любили свою другу половинку, або людину, з якою ви прийшли, колегу по роботі, наприклад, якщо ви зайшли в місце і бачите, що ціни не відповідають дійсності, не соромтеся підвестися, іти з цього закладу. Дуже важливо, аби ви не стали жертвою високого рахунку, аби ви не потрапили в пастку. Це не соромно. Просто сказати, пішли, сонечко, поїмо в іншому місці, а на виручені гроші я тобі куплю діаманти. Ну, або бірюзу. На форумі нового каналу дівчинка Даша, 1994, говорила, що у Ялті є особливе місце – ресторан «Біла дача». Але Даша нарікала на якість їжі. Ревізор чимчикує на ревізію. Пробачте за тавтологію. А що це за дротики? Здравствуйте. Добрий день. А що це у вас тут ремонт? Та ні, та оформління, дизайн. Дизайн робите? Ну, рекламний щит установимо, щоб було видно з вулиці, як заходить. Ну, так. Добрий день. Це програма. Ремонт? Ну, ми не могли не показати легендарне місце. Ми на обід до вас можемо? Добрий день. Добрий день. Ревізор. Боже, який будинок красивий. Оце так стеля. Та тут можна, коли їж, можна подавитися, тому що голова завжди буде догори. У білій дачі європейське меню. Із двох сторінок журнального типу. Кава. Ну, в середньому 15 гривень. Риба і морепродукти – одна штука 38 гривень. Салати. Фаворит – 21 гривня, моцарела – 28 гривень. Давайте мені скумбрію гриль і, якщо можна, апельсиновий фреш. Можна. Дякую вам дуже. Це що, щурі? Білі дачі щурі. Оце так несподіванка. Хто вони? Чилійська білка. Чилійська білка. Я думаю, що це ж таки ви щурі, вам зробили зачіску. Я би теж могла бути як щур, якби в мене не хороші перукарі і стилісти. Пощастило ревізору з командою. Справжня олива? Штучних квітів я не бачу. Тут є справжнє дерево серед залу. Так як у вас кухня відкрита, вам нема що приховувати, я зазирну. Йдемо ми. Боже, які у вас красиві очі. Вибачте, ексклюзив у програмі «Ревізор». Можна ми покажемо ваші очі красиві? Це так гарно. Зашарівся. А як вас звати? Олександр. Ой, нічого собі, в яких обіймах обвинилася моя скумбрія. Оця скумбрія, яку я замовила, подивіться, витяжка чиста. А ось отут, це якийсь холодильник, чи от в яких умовах? Ви потім цю їжу берете і куди її? Грієте десь її? Так, мікроволнова піч. Мікрохвильовка брудна, в очікуванні чуда ця мікрохвильовка. Проситься, манить відкритими дверима, помий мене, помий мене. Напевно, треба голосніше. Здравствуйте. А що це у вас таке? А це всемирна акція. Для тих людей, у кого немає грошей, може чоловік оставити, у кого є гроші, наприклад, чашечку кофе, чашечку чаю. Це називається підвішена кава. Да, у білій дачі підвішують не лише каву, а чай. Сокі, фрукт, фруктова паличка. А можна підвішати
наприклад, салат якийсь можна? Звісно, все що угодно. А у вас тут на холодильнику ви собі зробили такий хай-теківський куточок офіс. У вас немає місця, де переодягатися, бо я помітила, ось ваші речі особисті. І там при вході теж висять сумки. У вас є окрема кімната, де ви переодягаєтесь? Є. Так туди речі відносите, на що ви тут сюди робите? Бо ці речі краще, коли вони зберігаються у кімнаті, де персонал може переодягатися, чепуритися, фарбуватися. А так при вході вам тісно. Тут все чистенько. Морозилка, тут риба, м'ясо, горошок. Все заморожене, все у вас тут зрозуміло. Я хотіла ще переконатися, що ганчірки, якими ви миєте посуд, чисті. Це ніби нічого, ну, от це вже можна я викинути? Так, можна. Опа. Принесли мені фреш із капелюшком. Нагадує такий жолудь. Смачний фреш. А де руки помию ще? Макс, як завжди. У нас є Макс? Смисно. Йому байдуже ще зйомка. Але краса ревізора не байдужа. Так, є два зали. В цьому залі картини, людські тіла із пляжу. Сучасна така Ялта. І вішак дерев'яний, навіть на дотик теплий. В білій дачі білий туалет. Тож бруд не приховати. Рушничків, правда, замало. А зараз взагалі не буде. Рушничків замало. Поєднання нового і дуже-дуже старого. Ось такі кришечки були колись давним-давно у радянських туалетах, але це, наприклад, примха сучасності. Ліпка також, стародавні елементи. В принципі, тут не чую сторонніх запахів. Чисто. Як вас звати? Настя. Настя, я вас хочу дещо попросити. Яку Оліну примху доведеться виконувати офіціанту? Далі буде. Я ніколи не їла скумбрію з грилю. Смачно, риба досить масна, але смачна. 63 гривні за скумбрію гриль та апельсиновий фреш. Подивилася я на заклад «Біла дача» у Ялті і сподіваюся, що моя думка із вашою буде співзвучною. Екстер'єр. Заклад знаходиться у вигідному місці – це морський порт і набережна. Інтер'єр – мистецький. Ресторан дуже схожий на інтер'єр закладів Джеймі Олівера, британського кухаря, у якого я свого часу працювала. Тут світло, модно, до нюансів. Наприклад, замість банальних штучних квітів – петрушка та укріп і стеля, на яку хочеться дивитися, обережно тільки не вдавіться, коли підіймаєте голову. Ціни за скумбрію та фреш я заплатила 63 гривні без чайових. Обслуговування. Тут працюють молоді і щасливі люди. Особливим це місце є тому, що дуже схоже на другу лінію дорогого ресторану. Чистота. А от про чистоту я хочу поспілкуватися із людьми, які тут працюють. Ірочка, можна вас, будь ласка, на хвильку? Іра, дякую за те, що все показали. Будь ласка. Я маю декілька запитань. Спонтанно прийшли, побачила одяг, який зберігається не в правильному місці. Ваш одяг. У вас немає кімнати для... Ні, у нас є кімната, але просто я забігла, я поклала свої речі, і там і дівчатка теж, ну і майже тільки прийшли на роботу. Ірочка, але мікрохвильова пічка, вона була дуже брудна. Я згодна з вами, і наші повара будуть мити це частіше. Мабуть, вони тепер побачать цю передачу і задумаються. Ні, я думаю, що немає моменту чекати, поки програма вийде в ефір. Я повернуся за 3 години. Я дуже прошу, будь ласка, помийте мікрохвильові пічки, які мають блистіти. Це must-have цього закладу. Я чула, як бринить дрелька, тобто ремонт чути. Так, ми маємо робити ремонт, тому що ну це потрібно, але ми не можемо закрити заклад, тому що люди хочуть, щоб ми працювали. Багато дійсно виправдовань свою адресу, але є дещо, що я вам змушена показати на вулиці. Воно мене бентежить, думаю, і вас не залишить байдужим. Тут були дроти, тут була дрелька, тут були і от. Після ретельної ревізії, звісно, програма «Ревізор» рекомендує «Білу дачу» у Ялті всій Україні. Я вас вітаю! Ура! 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 За кілька годин команда «Ревізора» повернулася у «Білу дачу». І
Так, свого слова тут дотрималися. Мікрохвильовки чисті. Нагорода залишається. Про оренду писали всі на форумі, на Фейсбуці, але Вал Валерія казала, приїжджайте, не пошкодуєте. Ходімо на ревізію. Добрий день. Програма «Ревізор». Дивіться, я зайшла і я вже бачу, що готель живе. Є портє, є охорона, які вже зараз чітко виконують свої обов'язки. Повідомляю про рацію шухер-шухер. А ще ви казали, шухер, як казав? Добрий день, ревізор. Здравствуйте. Здравствуйте. Согласування на зйомку у вас є? Так, є закон України. Ні, України. А де ваша рецепція? Можете, я написав. Я перепрошую, закон, який забороняє знімати, мені зараз надайте, а потім ми з вами поспілкуємось. Добрий день, дівчатка. Боже, які у вас живі, красиві квіти. Кале, моя мама з такими квітами заміж виходила, дуже образилась на тата, бо вона хотіла троянда. Як ви звати? Віра. Добрий день, Вірочка. Зараз низький сезон? Зараз у нас сезон. А, сезон. Найпростіший номер на одного коштує 1305 гривень, а найдорожчі апартаменти 14 645, це коли вже дуже прем'єр-сезон, із липня до серпня. А які у вас номери є зараз? Зараз можемо предложити вам двохмісний класичний номер. Угу, давайте. Do you speak different languages or just Russian and Ukrainian? Also English. Just English? Just English. Okay. Just a moment, Bellboy will help you. Дякую, я огляну номер. Правда. Можна вам? Добрий день. Добрий день, дякую. Я Інна, менеджер по роботі з гостями. Дуже приємно. Час. Ой, а хто це прибіг так? Камера вимикач? Добрый день. Мы просим прощения, мы руководство. Мы не против, чтобы вы посмотрели номер, но, к сожалению, на территории гостевой зоны мы бы не хотели, чтобы вы снимали, потому что у нас очень много гостей. Да. Звичайно, гостей мы не маємо права показувати без їхнього дозволу. Ревізор прямує у двомісний класичний номер за 2600 гривень. Отже, готель «Оріанда». Цей номер, який я показую, це двомісний стандарт. Тут сплять двоє людей, які не люблять один одного, але які дуже близькі один до одного. Не сплять навіть витягнутої руки. Тобто ліжечка можна, якщо дуже треба, вночі сунути. А давайте спробуємо, якщо дуже треба, чи можуть сунутися ці ліжка. О, як легко сувається. До речі, непогано, коли два матраци, тому що коли, наприклад, чоловік такий бомбетель, а жінка маленька така етажерочка, то їм спати важко, бо бомбетель може рухатися і етажерку будити. А от коли є два окремі матраци, то дуже зручно. Готель не з молодих, 1907 рік. Боже, як приємно, коли хтось старший, ніж я. Але неприємно, що вищий, ніж я. Подивіться на ці стелі. Це мрія Сашеньки. Сашенька, ну рученьку підніму. Бачиш, не можеш ти, і лампа тобі над головою не висить. Тому що круто, Сашці подобається. А нам Сережко взагалі. Ми тут як ніби, як манюсінькі мурашки у великому всесвіті. Міні-бар, віскі, коньяк, горілка заморська та вітчизняна, вода мінеральна, шампанське. Дуже небезпечно, тут можна гуляти по даху, зайти в гості до тих людей. Подивитися в сусідні вікна. Біла постіль. О! Перша знахідка. Подушка прийшла випробовування. На ній немає плям. Ковдра. Тоненька літня. Ой, але її хтось пропалив. Хтось вплутав ковдру з попільничкою. Чистий на матрасник. Видно, покоївка. Нещодавно прийшла від перукаря, і в неї сипеться стрижка або якась вусата покоївка. Ванна. Заходьте. Те, що я зразу побачила, це ось дорога косметика. Два рушнички для обличчя. Раз, два. Трави сухі. Я би ці трави вже би клала на вимогу відвідувачів, бо дуже вже наполегливий запах. Увага! Зимою наш Сашенька важив майже 200 кілограмів. Ну так, тому що вага зашкалила. Чого ти смієшся? А ну скільки тебе важиш? Ставай. О, Сашка, тепер тебе вага бачить. Нарешті. 118 кілограмів. Який молодець, він схуд, друзі, він схуд. А знаєте чому? Тому що це все публічна робота. У нас оператори не просто оператори, а зірки. Тому тримається, от Сережа ходить в салон краси, два рази на місяць фарбує волосся. А Сашка сидить на дієті і дбає за свою талію. Тут щось заліплювали, напевно, плісняву ховали. Але її живою у номері не бачу. Дно ванни порепалося, як п'ятки у старшої жінки.
Видно, якийсь коршун мився і кігтями шкрябується. Я думаю, потрібно перевірити сервіс у цьому готелі. У готелі Оріанда дбають про спокій гостя. Я знаю, я тут зупинялася. Тут в коридорах тихо, навіть гнітючо тихо. Але насправді гість має право поводити себе в своєму номері, як йому заманеться. Ось, наприклад, мені. Мені хочеться включити телевізор голосно. Good morning, good morning. Оля, если вы хотите что-то сказать, скажите мне. Но она попросила вас зайти в зал. Можно заходить. Еще я могу захотеть сходить в душ. Ходить в душ. Невже зайде? Вагається. Що, навіть не постукайте? Добрий день. Сидіть, будь ласка. Заходьте. Вибачте, будь ласка. Заходьте, будь ласка, сюди. Меня зовут Виктория Тимченко, заместитель генерального директора отеля. Дуже приємно, Виктория. Коли поки гість в номері, він ж може робити що завгодно? Ви знаєте, да, поки це не мішає комфорту остальних гостей. Якщо гость шумить, то ми обов'язані попросити його зробити музику тише. У нас є стандарти, ми повинні позвонити в номер гостю. Якщо гость не відповідає, тоді ми приходимо в номер, кілька разів стучимо. Правда стукаєте? А мы что-то не почули. Карточку можете открыть? Ну, в принципе, если гость не открывает и не отзывается, то мы стучим в номер два раза, открываем, да, говорим, что это служба гостиничного хозяйства. Дякую, Виктор. Я больше шуметь сегодня не буду. Я думаю, мы провели ревизию, проверили сервис готеля. Я готова с висновками. Экстерьер. Готель стародавний, 1907 року народження. Знаходиться на набережні. Ось Чорне море. Ось набережна, а з вікна видно ялинку і магнолію. Але ця магнолія може перетворитися у магнолію ТВ, якщо до вашого номеру залізе злочинець. Адже дах зовсім близько. У самому номері інтер'єр не старий, а стародавній отримав зовнішність у спадок із минулого століття. Високі стелі, класичні меблі. Але тут смердить парфумами. У ванні. Ціни. Номер на двох коштує 2600 гривень, але зі сніданком. Чистота. Дуже чисто. Особливість. Холодне ставлення я на собі відчула. Коли я почала шуміти у своєму номері, то збіглися багато працівників готелю. І охорона, і керівники, і покоївки. Вони зараз за дверима. Ходіть. Ревізор рекомендує готель «Оріанда» всій Україні. Тут смерджує старою їдальнею і старими біляшами. І я вийшла на запах. Ой, ось цей заклад. Бакінський дворик чекає на ревізію. Ходімо. Кафе знаходиться буквально на набережні. Ось корабель, бачите? Бо поряд море. Ресторанні Бакинський дворик. Одразу меню у файликах. Це не смачно, дешево. Хто це кричить? Привіт. Ти чого кричиш? Чого? Можна я поговорю краще з менеджером? Ой, порожня барна стійка. Бачите, двері кухні. Раз. Яка? Щира гостинність. А замкнути забули. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Можна я одягнути? Боже, всі втікають від мене. Ну що робити? Буду сама на цій кухні. Просто день відкритих дверей. Холодильник тече, знову та сама історія, коли все це тече на продукти, на налисники. Ось налисники, зрошені росою, не випадково. На них натекло і накапало з холодильника. Перший дотик я змушена міняти рукавиці. Холодильник в аварійному стані, він вже давно мав піти на пенсію, але ще досі працює. Тут плов без м'яса, вже підготовлений, в пакетиках. Чекає, не знаю чого, аби його розігріли в мікрохвильовці. Плов! А це що, сніговика забили?
ніби залишки від мертвого сніговика. Прийшло літо, а носи сніговика залишилися. Скручені, нещасні, старі та виснажені. Корм для пса чи для папуги? Брудна миска. Засушені горіхи, заморожені горіхи, я вперше таке бачу. І добре, якщо в останнє. Та тут хтось щепуриться, поки готує їжу. Сокира, м'ясо і фен. І посушити, і замочити можуть. Ніколи не думала, що буду в руках своїх тримати одночасно і сокиру, і фен. І всі вони для голови. Мікрохвильова пічка, саме тут смажать. О, яка вона брудна. Якщо ви думаєте, що вам подадуть свіжий кебаб чи свіжий шашлик в Букінському дворику, на це не сподівайтеся. Вам подадуть заморожену фігню. О, я знайшла рецепт чебуреків. Чебуреки, на 3 кг муки, 1 літра води мінеральної, 300 грам пива, 3 штуки яйця, 2 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки оцету і 300 грам масла, тісто на чебуреки. Ну що? Можливо, якщо на іншій кухні ці чебуреки підготувати буде смачно. Спробуйте. Ой, це що таке? Це пил. Оце плитка, на якій готується їжа. А ось це пил, який на цю плитку падає. Над плитою, подивіться, ось це павутиння, як у хаті в Баби Яги. А, лізуть, лізуть. Фуй, от ви директор? Ви власник? Я зайшла на кухню, я шоковна. Хто це за тварина? А це павутиння. Вам не соромно? Немає слів. Отож бо. Як можна працювати в таких умовах? Фу, ганчірки ці давно мали бути викинуті. Я просто в шоці. Як вас звати? Мене Рамазан. Рамазан, дуже приємно. Оля звати, програма «Ревізор». Я випадково зайшла, дивлюся набережно, відчинені двері. Думаю, зазирнула і от таке побачила. Інтер'єр закладу розкішний, набережна, море. Інтер'єр, ну такий, шалаш. Єдина прикраса – це, звичайно, цей папушка, який скликає гостей. Він лякає і вабить водночас. Чистота жахлива. Те, що я побачила на кухні, мене знудило від запахів, і вас там лазять комахи. Такого бути не може. Продукти харчування зберігаються всі у замороженому стані. І особливість цього закладу, що тут немає персоналу. І є власник, якому дійсно я співчуваю. Я вас дуже прошу привести свій заклад до ладу. Тому що у такому стані рекомендувати Бакінський дворик Україні я не зможу ні за яких обставин. Набережна Леніна у Ялті, одразу біля моря, заклад «Ялтинський дворик». Ходімо на ревізію. Сюди червона доріжка, тут зелена доріжка і каналізація. Хороший знак. Добрий день, а ви «Ялтинський дворик»? Так. А це ваша кухня? Так. Оце так підфартило. Це програма «Ревізор». Що ви тут готуєте? Яка у вас кухня? Кухня європейська. Може ви зайдете через двері? Ну, якщо ви запрошуєте. Ми не з Первого каналу, ми ж з нового. Просто я пообщаюсь, пожалуйста. Вибачте, ну я ваш клієнт прийшла. Хто мене? Де офіціанти? Ви зараз прийдете до офіціанта, кажіть. А, зараз. Извините, пожалуйста. Ну, как бы, тут для служебного. Ні, ну я ж служу теж по роботі. Ви думаєте, я сюди на відпочинок? Заходьте, хлопчики. Якось дуже порожньо у вас. Набережна. А де всі люди? Ну, з сезону ще як нема такого. Але вже якусь їжу ви зготували. Це що таке? Ну, це м'ясо по-ялтинське, як ми по заказу робимо. Ну. Ага, а як це м'ясо по-ялтинське? Це якесь? Це говядина в соусі. Зрозуміло. Це холодильник. Риба. Рибка тут зберігається. Продукція заморожена. Шкода, що заморожена риба на морі. Холодильник такий старенький. Старенький, да. Ой, ганчірка, от понюхайте, вона трошки смердить. А може я її викину? Можна. Дякую, що дозволили. Ну, а від біди подалі. Це холодильник, в якому зберігається молоко, сир і готова продукція. А кришки є, баняки прикривати? Є. Щось непомітно. Просто запахи, вони змішуються, стають єдиним цілим. Аромо Армагеддоном. Плитки у вас чисті, витяжка теж чиста. А дивіться, от зараз почався сезон мух.
Ви не боїтеся, що мухи просто попадуть в суп? Ну, воно тепле. Якщо його накрити, воно просто скисне. Правда? А муха впаде, зберігатиметься довше? В холодильнику тут і морозиво, і креветки, і масло, і шинка, і м'ясо. Все у спільній морозилці. А ще от по сусідству риба. Я думаю, треба зробити всім окремі квартири. Знову ж таки, все не накрито, все змішалися запахи докупи. Креветки розморожені, м'ясо, сир, гранат. Я не бачу жодного професійного посуду. Це банка з-під пасти, це банка з-під бринзи, це з-під сиру. Дякую за те, що все показали. Ми йдемо тоді в зал і робимо замовлення. Грибочки мариновані 30 гривень. Язик приглотіть, ми бачили цей язик у компанії із креветками 37 гривень. Морозиво, яке теж ми бачимо там поруч із рибкою, із креветками, 10 гривень за 100 грам. Давайте блінчики, банани зі сливками. Ну, а що, без проблем. І води без газу. Поки мені несуть замовлення, давайте глянемо на інтер'єр. Насправді вулиця – приваблива фішка закладу. Бачите, замість вікон ось такий простір. Якщо ми б дружили з вами, я б вам руку подала, ми б собі потиснули руку. Це дуже близько, це дуже так щільно. Як у справжньому дворику, де сусіди дружать один з одним. А це літній розпродаж? Шопінг? Це блузка чия? Вам не здається дивним, що у залі, де їдять люди, одяг людей, які працюють? Можна руки вас помити? Скажіть, будь ласка. Чоловічий туалет є жіночим туалетом у цьому закладі. А жінкам тут точно можна? Можна? Можна. Тобто жінки можуть себе у цьому туалеті спробувати в новій ролі, ролі мужчини. Тут є ось такий прилад, який не завжди знайдеш у загальних туалетах, у юнісекс. Мило є. Теплої водички немає, але є холодна і дуже гарним потоком. Паперові рушнички, унітаз і бачите підлога, яку щойно вимили. Ніби відчували, що прийде ревізор. Пожалуйста, блінчики з бананами. Ми дуже дякуємо. Те, що і блінчики з яблуками. А вкусно. Приємно вам. Я схожа на таку, що їм багато. Проголодались, мама. Так? Да? Да. Дякую вам. Приємно. Дякую. Банани просто нарізані. Вони не прокарамелізовані, а кинуті і загорнуті пакетиком налисника. Штучні вершки, налисники з яблучком будуть по-іншому. Налисники викручують, отак, ніби на дискотеці у палкому танці. І зверху притрушують перукою яблук. За воду і налисники я заплатила 48 гривень. Відбулася ревізія у ялтинському дворику в Ялті. А де йому ще бути? Послухайте мене, будь ласка. Екстер'єр розкішний. Тут море, тут набережна і відвідувачі, які приносять гроші у цей заклад. Багато столиків на вулиці і живі квіти. На кухню можна подивитися крізь розчинене вікно. Інтер'єру як такого немає, адже він переростає у екстер'єр. Навіть вікна тут без скла. І цікавий нюанс, який я помітила, це гардероб персоналу. Він просто біля барної стійки на видному місці. Чистота. Бруду не знайшла, рукавички чисті, і в туалеті чисто, і в приміщеннях. А на кухні вимита підлога, вимиті баняки, але вони пошкробані, холодильники вже не свіжі і старенькі, і, на жаль, безлад. Адже зберігати морозиво і рибу одному холодильнику – правило поганого тону. Ціни за заморську воду та за налисники з бананом я заплатила 48 гривень. Залишила невеличкі, але чайові. Обслуговування. На кухні привітна Світлана покірно показала закапелки. А от офіціанти-бармени зустріли мене не надто натхненно. Вони виявилися підозрілими до моєї персони та знімальної групи. Особливим ялтинський дворик, як на мене, є туалетом. Адже це чоловічий туалет для всіх – і для чоловіків, і для жінок. Два вагомі мінуси – непрофесійність кухні та персоналу не дозволяють мені залишити відзнаку ревізора. Ревізор не рекомендує заклад «Ялтинський дворик» у Ялті. Про апельсин я читала і на форумі, і на Фейсбуці, але Урсус особливо припрошував ревізор у цей заклад. Він працює влітку, тому поспішаємо на ревізі. Скляна підлога, фонтани. Ці фонтани дуже схожі на апельсинове лушпиння.
такі самі вигнуті, тільки білі, ніби зігнилі. Добрий день, Руслан? Ольга. Ви головний тут? Ні, я вся там працюю. Можете поговорити? А можна по вас краще не говорити? Я не люблю говорити. У мене така робота, що я постійно говорю, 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 на столі хочу їсти. Пожалуйста, присаджуйтесь. А холодно у вас якось так? А у вас ручки, ну покажіть, теплі. А носик? Носик теплий. А у вас ручки теж теплі, тепленькі. Тільки я змерзла, так? Ціни. Суші меню є, 34 гривні вегетаріанські роли, сашимі 79 гривень, гарніри. Зелений шпінат, який застрягає вічно на зубах, у апельсині коштує 34 гривні, а борщ український 54 гривні. Давайте мені американо з молоком, я всюди п'ю американо з молоком. Апельсиновий фреш? Ні, давайте так, не треба мені американо з молоком, або ні, давайте мені американо з молоком, а мені треба американо з молоком. Це був тест на терплячість. Якщо ви желаєте, звісно. І апельсиновий фреш. Давайте грецький салат. Класика. Да. Літо, для чого об'їдати з тими смальцями, тими хлібами? От, до речі, хліба принесіть. Звісно. Вам який хліб? Чорний чи білий? Який пасує мені? Наверно, білий все-таки. Добрий день. Добрий день. Михаїл. Дуже приємно. Очень рада вас видеть. А ви працюєте тут? Управляючий. Керуючий апельсином? Ви так. Головний апельсин? Самий великий. Дуже раді. Мені дуже приємно. А з ручка змерзла. Давайте вас закутаю. Що ж управляючого йому холодно? Треба ж совість мати. Ну добре, Михайло. Ви тоді... А ви як же без цього? Я під мене є свій халат, Настенька. І план, як потрапити на кухню. Добрий день. Що у вас тут за шум? Нічого страшного, все добре? Ми ненадовго. То програма «Ревізор». У вас красивий одяг. Був. Красивий. Захляпався трошки. Можна навіть подивитися, хто що сьогодні готував. От ви готували, напевно, спагетті болоніз, так? Звісно. Так, а ви сьогодні готували суші, напевно. А ви головний? Здравствуйте, Олег. Олешик, не за те, Оля. Можна з вашого дозволу зазирну, куди вважати? А чого це вони так разом в такій тісній дружбі, картопля з цибулькою, вони почищені і смердять на весь холодильник? Ні. Так, підсмерджують. Це що за юшка? Бульйон? Бульйон куриний, так. Да. Бульйон з курочки. І яблуневі це дольки. Яблочки. А їх же хтось їв? Ні, це спеціальне з тим'яном яблуки. А, от я в телепі. Не знаю, що. А це що таке? А це кабачки, слайси кабачки. А на кабачку тобі волосиночка невеличка. То викиньте її, на що вона вам потрібна? Їжа в апельсині зберігається у спеціальних професійних контейнерах. Мені це приємно бачити. Ось тут. А що це? Це пікадельки куріні. А це? Самі печати хліб. Як гарно пахне. Яким би усміхненим не був Міша, але він строгий начальник. От дивіться, штрафи 100 гривень, 200 гривень, 150, 50. Офіціанта за незнання меню, можливо, оштрафують на 50% зарплати або звільнять без зарплати? Да. Суворо. Та хіба законно? Вас є знати меню? Так. Да. Нумо, перевіримо. З чого складаються фрикадельки курячі? З куриного фарша, з куриці домашньої. І ще, як ви працюєте в ресторані «Апельсин», ви мусите знати, як правильно розбавити фреш, щоб клієнт не помітив. Ми не розбавляємо фреш. А як розбавити? Як розбавити? Так, щоб не помітив. Я не знаю. Ви знаєте, як розбавити правильно фреш? У нас деякі мені займаються. Зараховано! Це що, НДО прилетіло? Це плов? Плов з бараниною. Як красиво. Нічого собі, у вас персонал тут харчується. А ця ложка висить, чекає, щоб муха прилетіла? Ні, це тільки що пробували на правду. А як ви пробуєте плов? А ну попробуйте, будь ласка, плов. Ні, ви. І що, але то для персоналу, ви попробували і стряхнули. А чого добру пропадати? Ні, ж хорошу мойку є, прятно. Так? Ну давайте, несіть. Ну ви тяжко така, працьовита. А почему она уже такая чёрная-чёрная? Как будто ну, это мы за сегодня наработали, и вот она. За сегодня? Чи за все життя? Ай! Сашенька бежит! Стреляє! Ой! Це що, вогняне шоу для ревізора? Нічого собі, так то ж небезпечно. У вас є ВІ. Є. Точно є ВІ. Я думала, що так можна без ВІ залишитись. Ганчірки?
Вони, як часто ви їх міняєте, дівчатка? Практично кожні 2-3 часа. Ага, бо це вже багато витерла. Внимание, за грязний фужер, бокал часу, губної помади, штраф 50 гривень. Я вам бажаю успіху, пробачте, що потурбували. Дивіться, бачите? Офіціанти, не вмієте посміхатися, навчіться. От Руслан, він це робить по фірму. Давайте разом. Чіз. Дякую вам. Так, дякую. Я просто так заскучила за роботу офіціантки. Це найкращі роки моєї молодості прийшли офіціанткою. Чайові сюди ховала, а ви не ховаєте тут чайові. А я ховала. Ха! Де руки миються? Тут? Жіночий туалет. Перевіряю стандартний набір. Мило, воду, рушник, вішак. Вішайте, що хочете. Тільки самі сюди не чіпляйтеся і не вішайтеся. І туалет. Дуже чистий туалет. І дуже шумна витяжка. Послухайте, як вона шумить. Запелючена ви. Вона запелючена. Мені принесли, вам покажу, хліб. Хліб апельсині печуть самі. Хліб смачний. Апельсини фреш. Не розбавили. Грецький салат. Спасіння, будь ласка, ще. Дуже дякую вам. Було приємно вас послужити. Дякую вам. Сміється ще раз на камеру, так гарно. Так гарно посміхається. Дякую вам, Руслан. Отже, рахунок. В ресторані «Апельсин» 136 гривень. Ну, ще вечері мають бути, тому що за таку посмішку можна багато що віддати. Екстер'єр – набережна міста Ялта, і тут більше сідельців на вулиці, аніж всередині. Інтер'єр – помаранчевий, літній, тут навіть фонтани у вигляді апельсинових дольок. На вулиці всі сидять наче в уніформі, загорнуті у помаранчеві пледи, які гріють, адже всередині досить прохолодно. Ціни за фреш, каву, хліб та грецький салат я заплатила 136 гривень 50 копійок і залишила 14 гривень Руслану. Обслуговування. Офіціанти помітно нервували, коли побачили знімальну групу ревізора, але посмішка на лиці Руслана застигла по-голівудськи. Також сміхався і керівник Михайло, але його усміх мені видався не надто щирим, адже ви бачили, скільки він штрафів людям понавішував. Чистота неохайна, особливо там, де має бути чисто, у святому місці, в кухні. В мене справилося враження, що це мужчина, який наполегливо працював над своєю зовнішністю у спортзалі, потім впрів, одягнувся в ошатний костюм, вийшов на вулицю, а шлейф несвіжості потягнувся за ним. На кухні сопельками із витяжки звисав бруд. Ганчірки не першої свіжості. Заклад «Апельсин» – особливе місце, адже тут працює шеф-кухар, який пробує страви, а потім сміливо, навіть на камери, скидує рештки їжі назад у пательню. Враховуючи те, що кафе «Апельсин» виявився несвіжим всередині, рекомендувати «Апельсин» у Ялті «Я вам Україна» не можу. В Ялті, в Приморському парку, є готель, не просто готель, а красотель «Ліван». Я запрошую вас на ревізію. Ходіть. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 13 зірок готель має? О, ці троянди кучеряві. Бджілка. Чули, що бджілка каже? Ревізор бере інтерв'ю бджілки. Бджілка втекла, теж боїться ревізора. Добрий день. Програма «Ревізор» до вас. Ви не готель, а красотель? Так. Да. Дивимося на ціни. Стандартний номер. Європейський сезон. Зараз європейський сезон. Да, да. На одну людину 779 гривень, на двох людей 1079 гривень. Студія «Панорамне» 1799 гривень на одну людину, а 2100 гривень вже на двох людей. Ревізор дивитиметься класичний номер за 919 гривень. Так спокійно, так тихо. Зараз ревізор наведе шороху. Так, біла постіль, подушка без плям, ліжко двомісне і номер двомісний. Тут одразу дають дві ковдри і ковдри літні. Банальність меблів мене завжди засмучує. Ліжко і така квадратна тумбочка із непотрібними шуфлятками. Тут тумба схожа на павука, який взув підбори і вийшов шукати собі дружину. Тут конкуренція відбувається. Телевізор і дзеркало.
погано, бо хочеться себе причепурити, але зрештою, якщо захочеться макіяжу і продивитися, чи пасується плаття, можна зазирнути в шафу-купе. Є сейф для ваших коштовностей. Хтось золоті зуби на ніч знімає, кладе в сейф. Хтось діамантове кольє. Кому як пощастило. Кондиціонер. Чого це він так висить над головою? Якби так його трохи тако... Ой. Хто там? Це картонні стіни. Це дешево. Любу, стукнути, щоб аж рука заболіла. Що справжня стіна. Ну ви не розумієте. Всі прораби, які зараз дивляться програму «Ревізор». Прораби розуміють. Тепер увага сантехнікам. Тут дуже чиста ванні. Ванні все просто і лаконічно. Протисильнікований рукомийник із скляночкою для вашої зубної щітки. З косметики пропонують тільки гель для душу та шампунь. Плісняви тут немає. Боже, я вам зараз дещо покажу. З балкону видно тенісні корти. Але головне – море. Ось воно. До сусіда можна пройти? Чи не можна пройти? Щось я, напевно, поправилась. Не можна пройти до сусіда. А так хотілося. Показала все, як є. Дійсно, чисто, красиво в інтер'єрі, але в цьому готелі надто спокійно. Я тривожуся за сервіс. Добрий день, красотелі, вам служба прийома, Ольга. Добрий день, Оля. Це 216 номер. У мене сьогодні особливий день. І мені дуже потрібно накрити на березі моря стіл. Легкий ланч на одну особу. Хорошо. Дякую. А чого? За пляж я заплатила? Заплатила. То чого мені не скористатися цим пляжем? Тим більше море, воно так і манить. Прийди до мене, а я їсти хочу. Ну що, час ланчувати. Ну як тут встояти? На підборах. Залишаємо. І отримаємо безкоштовний масаж ніг. Накрили стіл. Скільки буде коштувати ця послуга? Це якби безплатно входить. Точно? Точно. Всі, хто буде тут зупинятися після мене, знаєте, ця послуга безкоштовна. Ну, ви самі так сказали. Приємно. Це карпаччо, це авокадо з помідорами. А тут мені, бачу, двоє приборів, тобто ви мені ще щось запланували? Так. Да. Смачно. Помию руки. Холодна вода. Доповідаю, в морі немає теплої води. Тож море ревізію не пройшло. Ого. Це сьомга на пару на подушці зі шпінатом. Червону рибу, звісно, я не їм, але я попросила ланч на смак працівників цього закладу. Тому на вигляд все дуже привабливо. Карпаччо з помідорів 50 гривень, сьомга 97 гривень, хліб оця корзинка 16 гривень. Булочка французька окремо 6 гривень і водичка 17. Всього 186 гривень. І, звісно, я залишу ще чайові. Але Оля замислила ще одну перевірку. Добрий день, Оля. Добрий. Олечка, скажіть, будь ласка, на цьому пляжі скільки людей найбільше може ваш гостель запросити в гості? 112. У вас є на таку кількість людей шезлонги? Спантеличила? Ну, при повному аншлагі завжди хватало. Давайте зараз спробуємо розставити 100 шезлонгів і подивитися, яким буде готель у час пік. Я думаю, впритик може вийти. Давайте. І закипіла робота. Стає тіснувато, але у нас ще є простір біля моря. Спробуємо зайняти його. Один, два. А порахуйте хтось, я так не люблю математику. Все вже, сим вже є. 100. Ну, ось таким виявився красотель Левант. І ще я вам хочу сказати, екстер'єр. Спочатку гостей зустрічає море троянд, білих і червоних.
Потім, спускаючись до моря, можна побачити тенісні корти і для інших забав місця. А сам пляж привабливий. Єдине, що псують всю картину, дешеві надписи «Пригать з бухт запрещено». Інтер'єр органічний, небанальний, екологічно чистий. Чистота. У готелі чисто, навіть море тут чистіше, ніж на інших пляжах. Ціни. За номер у європейський сезон я заплатила 919 гривень зі сніданком. У високий сезон, липні-серпні, на початку вересня, ціна зросте. Послуга «Ланч на пляжі» мені обійшлася безкоштовно. За ланч із двох курсів та воду я заплатила 168 гривень плюс чайові. Особливість готелю «Красотель Лівант» в тому, що це дуже тихе місце. Тут немає дешевих генделиків, ресторанчиків, музики, дискотеки. Тут чути чайок, море та вітер. Обслуговування. У готелі працюють завзяті люди, які за 20 хвилин накривають ланч на березі моря, а приблизно такий самий час стеляють пляж шезлонгами. Є в мене деякі запитання до працівників готелю «Красотель Лівант». Оль, можна вас? Олечка, дякую за те, що все показали, багато вас часу провела. Ви хвилюєтеся? Так. Да. Я встелила пляж шезлонгами, 100 шезлонгів помістилось. Ну як, мені здається, що пляж став тісніше. Що ви думаєте? Я можу сказати, що наш отель предоставляє при повній заселяємості 168 місць. А тут тільки 100. Но верхня набережна також предусматривает під навесом загорати. Ще у вас у морі. Подивіться, що у вас тут у морі плаває. Ревізор рекомендує «Красотель Лівант» у Ялті, всій Україні. Ми вас щиро вітаємо. Подивилася я на Ялту, і так, Ялта – це задоволення, але дороге. Тут багато людей. Це місто люблять, але відомо, що від любові до ненависті – один крок. Дорогі власники готелів і ресторанів, прошу вас, зробіть так, щоб місто стало чистим і дешевшим. Зробіть Ялту доступною. Не ходіть по інших каналах. Я вас так сильно-присильно люблю. До зустрічі! Телеканал «Новий канал» та програма «Ревізор» не співпрацюють з закладами на замовлення, не рекламують закладів та не отримують гроші за знімання на їх території. Усі рахунки за надані послуги та харчування, а також рахунки за зіпсовані під час перевірки елементи інтер'єру, сплачує телеканал «Новий канал». Настя, я вас хочу дещо попросити. Дуже гарна її традиція, і ревізори її свято підтримують, підвішувати каву. Тому команда ревізора просить вас підвішати барабульку від шеф-редактора, борщ від продюсера, моцарелу з помідорами від керівника проекту, вино масандрівське, 25 грам від Сереженьки і 250 від Сашеньки, манну кашу від лінійного продюсера, морозиво від режисера, а від стиліста просто кусочок хліба. Бо це дуже стильно. Від звуку режисера те, що дуже хрумкає. Що вас дуже хрумкає? Свині вушка. От свинячі вушка від звуку режисера. І капучино від мене. Друзі, якщо ви трошки бомж, але хочете в ресторан, ревізор подбав за вас. Приходьте в ресторан, у Білу дачу і кажіть, хочу манку від лінійного продюсера чи моцарелу із помідорами від керівника проекту «Ревізор». Це рахунок за підвішані страви. 168 гривень 50 копійок за 10 страв від членів моєї команди.